Ну, вы розумієте, от ви, в принципі, от ви сьогодні збираєтесь вечеряти. От ви вирішили, що сьогодні для вас буде смачно зробити те, те і те. От це, в принципі, з чимось пов'язано? Це пов'язано з тим, що це буде смачно, що, в принципі, достатньо для цього у вас коштів, і, в принципі, це входить в якусь там уявлення ваші про те, як має бути вечеря. Отак і будь-який телеканал. Насправді, сказати вам, що от сьогодні я буду знімати те, те і те, а це точно не буду, да, очевидно, я можу. Але в цілому воно повинно бути, а, цікаво, б, воно повинно бути змістовно, і найголовніше, воно повинно змусити вас подивитись мене. От, в принципі, от, ви формуєте те, що я буду сьогодні показувати. И еще один вопрос, который не касался сегодня. Вот вы сказали про прессу и про ОМХ, я в курсе этой покупки, как бы все понимаю. Но у нас почему-то вообще ничего не сказали про радио. Все люди старше, вернее, все владельцы машин, да, это люди старше 30 лет и, как правило, представители среднего бизнеса, да, имеют автомобили и так или иначе слушают радио, ну, в большинстве своем. А почему радио вообще осталось... Ну, таке впечатлення, будто воно живе в другій країні. Можна ли... Что я вам скажу, тому що я, в принципі, не силен в радіо. Тому що я, ну, скажімо так, я ніколи в житті не працював на радіо, і тому мені складніше про цей сегмент говорити. Але частина радіо, знову ж таки, воно поділено між трьома групами. Воно поділено між групою УМХ, воно поділено між групою Пінчука і між групою Баграєва. Тобто, в принципі, по суті, так чи інакше, і Баграєв стояв уже, як казали тоді, на грані покупки Курченками, власне кажучи, свого медіахолдингу. Тому, власне кажучи, була задача, тобто чим відрізнявся група, скажімо так, медіагрупа, яку будував Арбузов, Курченка, син Януковича, від того, що побудовано в Росії. Це дуже важливо насправді. В Росії була побудована машина із чітко сегментовано по аудиторіях. Тобто всі чітко розуміють, що ОРТ відповідає за таку-то аудиторію, НТВ за таку-то, РЕН-ТВ за таку-то і так далі, і так далі. Кожен із них мав свій однакові посили, але вони їх розподіляли на свої аудиторії. У нас була задача купити все, ну не у нас, а у цих товаришів, була задача купити все, а потім розберемося. От, власне кажучи, чому вони довели ситуацію до того, що насправді їх фактично перестали купувати і читати. Спасибо. Вопроси? Я представляющую пользу. Ну, то есть это субъективно. А когда вы находитесь, ну, все-таки средства массовой информации, это не только ваша семья, это еще и много других людей. А есть ли некая, ну, политическая ответственность за информацию, которую дает на сегодняшний момент дает телеканал? Да, безумовно. Я вам говорив, що існує певний пакт, не написаний пакт, про певні речі. Тобто, в принципі, якщо ви помітили, до останнього моменту ніхто не писав нічого особливо поганого про нинішню владу. Багато речей, в принципі, ми свідомо не писали для того, щоб не піднімати шум там, де його не потрібно піднімати. Ми розуміємо, що починається війна. Тому, ну, ми, по суті, стояли на грані початку війни. Тому, звичайно, політична відповідальність є. Дякую. Да, вопрос. Таке питання. Як ви думаєте, а чому люди дивляться російське телебачення? Чому, якщо є вибір, вони вмикають російське телебачення? Я думаю, що це, ну, перш за все, я хочу сказати, що канал ОРТ, ну, просто щоб теж розуміли, що мав долю приблизно 1%. Це в часи мирні, я маю на увазі, там, грубо кажучи, беремо на початок літа 2014 року. Там 1-1,2%. Це приблизно стільки ж, скільки була доля у каналу УТ-1. Ну, просто щоб от орієнтуватися, ну, першого національного. Чому люди дивляться? Тому що переважно його дивляться на Південному Сході, там, де є традиція дивитися ці речі. Плюс окремо, все ж таки, я виділяв би Крим, де взагалі, ну, реально, в принципі, якби по-чесному пройшов би референдум, який відбувся, очевидно, все ж таки, десь 60-62% проголосували б за відділення від України. Там трошки інша взагалі ситуація. И это в сумме давало 1%. Спасибо. Валя. Скажіть, будь ласка, все-таки, чи є загроза в тому, що оці ініціативи, які зараз йдуть від Майдану, від різних спілок, від різних таких утворень, бажання контролювати владу, чи все-таки, ну, не станеться так, що структура власності, все-таки телеканали залишаться в руках олігархів, і вони не бажають цих змін, що їхня влада, як буде заважати доносити ці нові меседжі і нові ці устремління до суспільства?
Ну, я тут розділив би на ваше питання на два запитання. Перше, це друга частина його. Чи буде спокуса олігархів вводити, ну, називаємо це прямо цензурою? Да, очевидно, вона буде. Тобто, в принципі, відповідь на це завжди, і вона однакова, що в Італії з Берлусконі, що в Україні з Пінчуком. Тобто, вона нічим не відрізняється. Щодо другої частини, власне кажучи, що ви почали ваше запитання, це про ініціативи Майдана. Насправді, давайте теж чесно скажемо, що в Національну гвардію скільки записалося людей з Майдана? 2000? Тобто, в принципі, основна маса людей не захотіла йти в Нацгвардію. Тобто, основна маса не хоче трансформувати свою енергію, не будемо говорити, хороша вона, погана чи добра, їй потрібно трансформувати всього-навсього в одне, в громадянське суспільство, в те, щоб вони почали контролювати владу. Вони не хочуть в основній своїй масі трансформувати свою енергію. Це теж є велика проблема. Тобто наша головна задача на сьогоднішній момент – це створення громадських рад, реальних громадських рад, які будуть контролювати ці процеси. Насправді, поки що цей процес, я б сказав, навіть не розпочався. Дякую. Вопрос, пожалуйста. Егор. Ну, вначале я хотел бы сказать в вашем лице спасибо вам и всем стримерам, которые, в принципе, появились на Майдане, потому что та помощь информационную, которую вы оказывали, она была неоценима в некоторых ситуациях. Дякую. Да, я вообще это считаю одной из революций интернета и информации. И у меня к вам такой вопрос. Вот вы говорите, у вас есть, ну, такое негласное соглашение. Так что должно произойти, чтобы было отменено это негласное соглашение, не то, что говорится, не мочить современную, ну, теперешнюю власть? Потому что некоторые шаги, которые они сейчас делают, ну, не всегда, скажем так, хороши, и люди, ну, не доходит эта информация до людей. Это первое. И второе. В принципе, расскажите про свой канал, как он создавался и вот его основная философия этого канала. Ну, відносно першого вашого запитання, це негласне соглашення. Тобто, по суті, ми чітко розуміємо, що поки були реальна загроза бойових дій, ми не мали права робити багато чого. Зараз ми починаємо це робити. Але в той же час я не хочу називати одне дуже відоме інтернет-видання, яке, в принципі, там цього тижня робить статтю із заголовком про те, що нова влада вводить депозити на вводить податок на депозити. Далі ми читаємо першу фразу цієї статті. От редакції, двокрапка. Коли уже була ця стаття написана, але ще не виставлена, ми узнали, що насправді ніякого податку на депозити не буде, але ми все одно цю статтю пишемо. Тобто, в принципі, оце ми говоримо про відповідальність ЗМІ. Тобто, в даному випадку треба було просто викинути в смітник цю статтю і на цьому завершити. Тобто, коли ми почнемо писати, ми почали писати. Ми почали писати, там, грубо кажучи, про Хомутинника, який де-факто багато хто вважає, почав керувати митницею і податковою. Ми почали писати про, ну, от останній скачок гривні, наприклад, ми про це теж писали, останній скачок гривні. Нацбанк ніби застабілізував там на рівні 9,2-9,4, потім абсолютно несподівано на Кабміні, якщо не помиляюсь, на Кабміні, міністр фінансів говорить, що середньозважена ціна гривні не може бути менше, ніж 10,1. Шарабах, у нас цього тижня починається новий скачок гривні. Тільки із-за того, що людина, не подумавши, говорить. Ми про це пишемо. Але якщо, не дай Бог, зараз почнеться знову ескалація конфлікту, очевидно, все ж таки, ми будемо займатися дещо іншим. Ну, щодо каналу Еспресо ТВ, то ми будували його трошки інакше, ніж всі інші телеканали. Чому? Тому що у нас основою каналу є сайт, а не канал. Тобто канал є похідним від сайту, а не навпаки. Тобто, в принципі, ми розвивали одночасно, ну, ми побудували там одну з небагатьох в цій державі конвергентну редакцію. Коли у нас люди працюють одночасно на всіх проєктах, включно з YouTube-каналом нашим. І, в принципі, головна філософія – це інформаційний канал. Ми хотіли побудувати перший в Україні нормальний, повноцінний, круглодобовий інформаційний телеканал. І зараз ваша цільова аудиторія? Ще раз. Цільова аудиторія каналу – це хто? Всі ви. Тобто всі, хто хочуть дивитись новини. Тобто люди, які хочуть дивитись новини. Ну, зазвичай в суспільстві, в принципі, в нормальних суспільствах, якщо ми дивимося на європейські країни, рейтинг, доля, тобто каналів інформаційних, складає в середньому 2-2,5%. Є унікальний випадок, це ТВН24 в Польщі, де 4%. Оце приблизно 2,5% доля людей, які дивляться, весь час дивляться новини. Тобто люди, які поїхані на новинах, в хорошому смислі цього слова. А чим ви інші від інших новинних каналів?
Ну, знаєте, я завжди говорив всім, коли ще в коментарях працював, що ми, по-перше, розумніші, по-друге, ми красивіші. Прошу, Ігор. Ну, чим ми інші, насправді, чому ми, я прошу вибачення, чому, в принципі, там багато хто дивився саме нашу картинку з Майдану? Тому що у нас була якісніша картинка. Тобто ми стараємося бути кращими. Оце наша задача. Будь ласка. Игорь Мовенко, у меня просто комментарий по поводу вашего посыла касательно российских каналов. Я с ним не согласен. И не надо строить иллюзии по поводу того, что они себя сами зароют в свои лжи. Значит, я не говорю, что они себя. Я говорю, что для нас это очень выгодно, потому что мы на фоне их брехни, если мы будем говорить правду, мы, в принципе, сможем набагато легче и швидше очиститься. Если бы у них было хотя бы 50 на 50... У них перестало бути 50 на 50, у них 100% брехня. Это лично вы здесь, может быть. Но весь Восток и Юг, которые они зомбируют, будет по-прежнему их смотреть и будет по-прежнему поддаваться этой лжи, а многократно повторенная ложь становится для людей правдой. Не надо думать, что там сидят идиоты на ОРТ, которые не понимают, что критическая, например, да, вот у вас был посыл какой, критическая масса этой лжи, она уже такая большая, что они, значит, начинают этот канал засыпать, и все массово понимают, что нам раньше врали. Не будет там такого, это все отслеживается, это все мониторится, очень хорошо это знаю. И с изменением ситуации точно так же будет меняться тональность подачи новостей, и ссылка, если сейчас можно на черное совершенно безнаказанно говорить белое, и люди этому верят, то как уж выйти из ситуации и потом объяснить свои любые прежние слова, которые не забыли, а большинство забудут, да? А колечко найдут, а осадок останется, уверяю вас. А тем более в условиях реальной войны, значит, это оружие, которое палит нам территорию, его надо категорически остановить. Единственное, что, естественно, существует опасность трактовки юго-восточными регионами того, что ой, нам отключили, значит, рупор, и хай, конечно, будет. Поэтому от власти украинской требуется совершенно четко, однозначно и строго рассказать этим регионам, почему мы это делаем и для чего. И не сюсюкаясь, а объяснить, что это война, это агрессор, значит, это война против нас, поэтому до свидания. Ну, я ще раз хочу сказати, рейтинг ОРТ складав 1%. Это где он? По стране. По стране, в цілому по Україні. В цілому по Україні. В юго-востокі України він складав приблизно, доля складала десь 2-2,5%. Лен, Світлана, мікрофон, пожалуйста. Работаю с данными с этими каждый день, поэтому могу, ну, не могу согласиться, потому что у них не было аналогового вещания, они распространялись только по кабелю либо цифровому телевидению. Они это ОРТ? ОРТ. Все русские каналы, все у них русские. Нет аналогового, они не распространяются. Это. Поэтому они, может быть, это данные уменьшаются по доле, когда вы распространяете на всю Украину. По доле 14+, да? Да, как только вы берете только города 50 000+, то есть городское население, их доля увеличивается до 3-4, то есть... Да, ну именно потому, что вы снижаете базу измерения. А если вы начинаете мерить в больших городах, то эта доля всегда была на уровне 5. А если вы меряете еще 5? Да, и сейчас, на сегодняшний момент, когда вы, ну простите, это была ошибка, аналоговая, их нельзя было отключить, они никогда не вещали в аналоге. Они вещали Нет, только... Воля дает аналог такой. Ну да, ну воля уже давно переходит у них в аналог. Она в Киеве пришла, а в регионах меньше, она в аналоге. Да. Ну, типа, воля уже давно инициирует переход на цифру в Киеве. Ну, на цифру в Киеве она пришла, в інших регионах еще не совсем. Ну, але це зараз не тема цієї розмови. Тобто, ну, то есть, на самом деле, они не такие безобидные. А теперь добавьте, КРТ 2,6-2,8 по городскому населению доли по всей Украине. Вы добавляете РТР, которая 1,5-2. Вы добавляете НТВ «Мир» и получаете в сумму уже не совсем не 1%, а сумма всех этих там... 7-8 в среднем по стране. Дивіться, ми входимо зараз в фахову дискусію, але я хотів би сказати, що ну, програма Малахова має долю, в принципі, набагато вищу, ніж будь-які новини всіх разом взятих. Тому, в принципі, ми коли говоримо про ті ж самі цифри, які тільки що називались, тобто не треба переоцінювати також їхні. Для нас, що ефіра набагато страшніший телеканал «Інтер», а не російські телеканали. Тому давайте теж себе не будемо обманювати. Щодо того ж... Да, да, ні, я говорю про це.
Відносно російських телеканалів, в принципі, я ще раз кажу, не треба нікого відключати. Їх треба заганяти в найдорожчі пакети, які собі може дозволити 1% населення. І все. І тоді росіяни, по-перше, не зможуть говорити про те, що наші канали відключили. По-друге, в принципі, ми мінімізуємо взагалі їхнє розповсюдження. Ну правильно, я про цей спосіб і говорив. Спутник, ми нічого з ним не зробимо. Спутником володіє приблизно 23-24% домогосподарства. Ні, особливо на Заході. Михайло, мікрофони. Особливо на Заході, але там це не страшно. Так. Вадим? Да? Пожалуйста, вопрос, Вадим. 23% домогосподарств так чи інакше володіють спутником. Я хотел бы просто небольшую ремарку внести. Сам я с Востока, моя родина Восток, Мариуполь. Да, я могу сказать, что российское телевидение смотрят немногие люди. То есть и времени смотреть его немного. И влияние, которое, вы думаете, оно указывает, мне кажется, оно не настолько большое, как ощущается здесь русского телеканала. Вот как говорит спикер, то есть 1% может быть влияние, оно так и выражается. Спасибо. Я думаю, это хороший момент закрыть дискуссию про проценты рейтингов российских телеканалов. Может быть, кого есть еще? Виталий Анатольевич. Я теж знаю ситуацию на сході, тому що я вам скажу, я тут погоджуюсь з Вадимом, що не проблема російських телеканалів насамперед. Давайте візьмемо, що таке схід. Це не захід, не з точки зору ментальності, да? Ну, ви, мабуть, знаєте, що з 39 по 53 рік з центральної західної України в Донбас було переселено 1,5 мільйона людей. 500 тисяч повернулись назад, а мільйон залишився. Це коли в Донецькій області не було 5 мільйонів. Це сумарно Донецька і Луганська області, тоді вони складали 4,5 мільйона разом. Там мільйон західної України. Зі Львовської області, да, є ціле дослідження, як здійснили Львові набір для роботи на шахтах, і хто був із 100 набраних, скільки було швидців, кравців, там, телефоністів і так далі, і так далі. Тобто там питання в іншому. Там структура робітничого класу, індустріальний регіон, значно вища. І правильно, їм ніколи дивитися. Тому що, і це, як правило, важкий труд. Ви можете собі представити шахтаря, який повернувся з шахти, і він там 3 години сидить біля телевізора? Ні. Страшніше інше. Це, Вадим, правильно, це канал Інтер, це серіали з одного боку російськомовні, з іншого боку, там Варвара Красива, там я не знаю їх, тому що я знаю мою тещу, вона знає на зубок, вона знає, коли, по якому каналу, у скільки, яка серія і так далі. Тому що люди, пенсіонери, особливо в містах, яким робить нічого, вони сидять на цих серіалах зранку до вечора. І це значніша, страшніша пропаганда. Там ніхто не дивиться мінти, да, тому що це не для цієї категорії. Чим люба картинка по супутниковому каналу. Да, і не питання, ну хорошо, ми їх там повідключаємо тоді. Давайте подивимося, що є взамін. Ну, збирають батьки дітей в школу. Ви хочете сказати, що у вас є серія або 20 україномовних фантастичних мультиків? А що ви запропонуєте програмі «Спокійна ночі, малиші»? Ну, це проста річ. Да? Питання не в тому, скільки і так далі. Чому дивляться і ті, що дивляться, нормальні люди дивляться російські канали? Ви на наш канал подивіться. У вас шоу одне за одним. Пусте, безпринципне, пекельна кухня. Не треба робити агітацію проти українців. Треба показати шоу «Пекельна кухня». Все. І питання вирішено. І візьміть програму любого з тих, що мені не подобається. Да, і ви такого не знайдете. Да, є відповідне шоу, воно по-іншому упаковане, воно має іншу картинку, там і один як один, да, наше, у них інше, і фантом-опера, і так далі, і так далі. Тобто вони дають серйозну картинку, вона інтелектуально значно інша.
І люди завжди будуть дивитися те, що дає нюанс, тому що ніхто немає у людей часу дві години провести просто так пусто між телевізором. Да? Можна по-різному відноситися до шоу Савіка Шустера. Незалежно якому на каналі, я знаю, що вже 40% з тих, що раніше дивилися, вони просто переключають. А тому що це вже зомбі. З точки зору, теж казав, знаєте, раніше, ще за часів Римської імперії, коли отримували перемогу, завоювали місто, віддавали на 3 дні на пограбування. У мене таке враження, що у нас перемога після революції і країна віддана на 3 місяці. Ну, враховуючи, що там 25 травня вибори, на 3 місяці на пограбування. Не факт, що ми закінчимо через 3 місяці, але ситуація якраз... Там буде нова саме... перемога, да, і нове пограбування. Валерій. Я, скільки живу в Україні, свідоме життя, я весь час пам'ятаю ці розмови про суспільне телебачення. Зараз вже наче, ну, кращого моменту немає. Як ви, як експерт медіаринку, оцінюєте можливість цього? Для чого воно потрібно? Якраз для того, щоб було не олігархічне телебачення, а телебачення, ну, от, я не знаю, наскільки зараз зріс рейтинг першого каналу, коли підключилось громадське? Ну, я не відслідковував, тут є люди, які краще знають за мене, але я думаю, якщо і зріс, то на 0,5 максимум. Да? Наскільки? Я знаю, що п'ятий канал виріс 4 рази, а 24-й в 7 разів. Ні-ні, п'ятий 24, це зрозуміло, а ми про УТ-1 після громадського телебачення. Ви розумієте, назва громадське телебачення не означає, що це громадське телебачення. В даному, що? Ну, я ж кажу, там в межах похибки, в межах 0,2-5. Тобто, з вашої точки зору, суспільне телебачення для України не потрібне? З моєї точки зору, треба зрозуміти, що ми хочемо побудувати. Що таке громадське телебачення в нормальному вигляді? Це канал BBC, BBC Культура і BBC 3, господи, я забув, як він називається. Тобто, власне кажучи, чи є у нас гроші на те, щоб побудувати зараз наші 3 канали BBC? У мене є велике запитання. Моя точка зору, що перший національний канал легше закрити і потім побудувати щось нове, ніж із нього щось вибудовувати. Там, я можу скажу зараз страшну річ, але що відбулося? Ну, тобто, громадське телебачення, це не означає, що це громадське телебачення. Це, в принципі, група людей, хороших журналістів, відомих, які, в принципі, прийшли завдяки, ну, в моїй точки зору, це було майже рейдерське захоплення УТ-1. Коли людина близька до... Так, хто керує УТ-1? Керує Пантелеймонов, людина Льовочкіна. Відомий друг газовиків Томенко звертається на комітеті з питань свободи слова до директора УТ-1. А чи не взяти вам громадське телебачення до себе? Це звертається в 10 ранку, щоб ви розуміли. О 5 вечора громадське телебачення підписало договір про 12 годин ефіру на УТ-1. В принципі, ну, от з точки зору от логіки, це можливо взагалі чи ні, якщо це не був зговор? Це неможливо з точки зору логіки. Тобто, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, в принципі, певні політичні сили перед виборами мали можливість прекрасно працювати на каналі «Перший національний». От і все. Якщо ми говоримо про громадське телебачення в хорошому смислі цього слова, то нам потрібно спочатку зрозуміти, що ми хочемо. Ну, потрібно провести, як мінімум, конкурс ідей, конкурс команд. Після цього треба зрозуміти, які кошти ми можемо на це виділити. І тільки після цього ми повинні втілювати в життя. Да, і ще треба всім нам дати відповідь на питання, а яка кінцева мета? Яка кінцева мета? Давати чесні новини? Ну, зараз, в принципі, слава Богу, є там 5-6 каналів, які можуть собі дозволити давати чесні новини. Громадське телебачення – це значно ширше, ніж просто от сидіти в ефірі і говорити на якісь там теми. Це значно більше. Це, в принципі, це формування суспільної думки, це вже інформаційна безпека і так далі, і так далі. Цю задачу в даному випадку ніхто перед собою не ставить. Тому поки хтось не захоче поставити, це може поставити тільки зверху. Я не вірю в ініціативи знизу. Ну, це моя точка зору. Як тільки на вищому рівні буде сказано, що ми міняємо взагалі філософію життя, ну, те, що я говорив, суспільний договір. Насправді, якщо ми переписуємо суспільний договір, і в цей суспільний договір нам обов'язково повинно вписатись громадське телебачення, яке буде мочити цю владу, якою б вона не була. От тоді це буде цікаво. Тобто, в принципі, після цього можна про щось говорити. До того моменту, насправді, це все балачки. Вадим, можна такий вопрос від мене? От конкретно Вадим Денисенко починає своє утро, наверняка одна з процедур, яка туди попадає, це чтення якоїсь новостної ленти. Звісно, Еспресо ТВ. Ну, яку я відповідь можу дати? Це був мій вопрос. Да. Ну, тоді заодно вже ці 5 каналів назовіть, які ви тільки що упомянули.
Ну, якщо ми говоримо про новини, то це безумовно, ну, Еспресо ТВ, 24, п'ятий канал і 1+1 останнім часом безумовно. Оце чотири телеканали. Спасибо, Єгор. Если это не, ну, не есть коммерческая тайна, в чем монетизация вашего проекта? С чего деньги? Или это просто вот... Это же рынок понтов. Медиа, это рынок понтов. Вот, в принципе, с понтов и деньги. То есть он для вас является убыточным проектом, но для вас это понтов. За три месяца жодна людина не зайде на телеканал. Вы понимаете, я могу сказать, что мы там, ну, зараз мы сделали первые заміри, мы имеем долю 0,3 приблизно... приблизно долю 0,3. Тобто, в принципі, теоретично ми вже зараз можемо говорити, що ми можемо починати залучати рекламодавця. До цього моменту це було неможливо, тому що досі ми навіть не мірялися. Якщо ми говоримо про сайт, сайт на сьогоднішній момент в середньому ми займаємо десь 12-15 місце в Бігмірі, в нашому, ну, в сегменті ЗМІ. В перекладі на людську мову, тобто, якщо ми відкинемо 4-5 сайтів, які в цій першій двадцятці є насправді повністю проплачені, і які насправді не мають тих показників, які є, ми входимо в десятку інформаційних сайтів України. Тобто зараз ми починаємо нарешті заробляти гроші на рекламі. Ну... Нам всього три місяці, ви теж зрозумієте. Ми розпочалися в день початку революції. Ми розпочалися в день Вільнюсського саміту. А можна провести маленьке маркетингове дослідження? Пожалуйста, підніміть руку, хто... во времена событий на Майдане смотрел Espresso TV. Это кто не видел. Показать. Ну, да. А теперь возникает вопрос. Вот появился проект, который, в принципе, ему, говорите, 3 месяца. Ну, мы же 4, да. А каким образом, поделитесь секретом успеха, как проект, который появился в момент этих событий, так быстро стал ну, мега популярным, что практически 100% аудитория покрыта? Ну, как так совпало, вот так вот, magic, такое вот событие? Ні, ну, насправді, ми, в принципі, ми підганяли початок спеціально під цю дату. Ми були не готові, чесно скажу, виходити в той день, але ми спеціально підігнали з великими, ну, скажімо так, проблемами, але ми підходили під Вільнюсський саміт. Ну, ми не знали, що буде революція. Тобто, ну, але я думаю, що в цілому єдине, що ми зробили, це ми перестроїлись на марші. Після побиття студентів ми реально ми, повністю змінили всю структуру своєї роботи, можливості своєї роботи там, і так далі. І тому у нас відбулися скачкообразні речі. Тобто, ну, грубо кажучи, там, я можу вам сказати, що стало там, от, точкою, яка там дала нам плюс, ну, по-чесному, 50 тисяч хостів в день. Тобто це, якщо пам'ятаєте, події під Святошинським РВД, коли три автобуси із Бірку там були заблоковані автомайданом. В принципі, ми єдині, хто дали фотографії всіх беркутівців. Ми тоді спеціально їх розкадрували і дали. І оце стало моментом, який дав нам скачок 50 тисяч. Ну, а потім, ну, насправді, інтернет реально виріс приблизно в 2-2,5, в 3 рази, ну, в різних сегментах за часи революції. Тобто люди почали більше довіряти інтернету і почали більше дивитися інтернет. Оце, власне кажучи, от, просто ми попали вчасно і, очевидно, все ж таки ми професійно спрацювали. Оце єдина відповідь на це питання. Спасибо. Основний канал, який вас продвинув, це Facebook? Ні? Ще раз. Який канал основний в інтернеті вас продвинув? Ні, Facebook, ну як, ми наростили, звичайно, але Facebook дає нам в різні дні від, ну, 7-10%, тобто з Фейсбука до нас заходить. Остальні? Остальні? Ну, у нас найбільше прямих заходів, тобто у нас насправді один із, ну, я можу похвалитись, тобто у нас один із самих чистих трафіків, тобто у нас більше 50% прямих заходів. Тобто, в принципі, ну, ті, хто розбирається в інтернеті, ті розуміють, що це насправді, у нас, ну, в середньому 53-60% прямих заходів. І у нас фактично нема укрнету, у нас укрнет складає менше 5%. В нормальні дні, так. Да. Укрнет, в смысле сайт, или Укрнет, имею в виду? Укрнет, ну, просто ті, хто займається інтернетом, розуміють, що, в принципі, ну, дивиться на структуру трафіка, ну, це дуже легко, може зайти через Бігмір подивитися, і в структурі трафіка, якщо ви бачите, що у того чи іншого сайта більше там 40% Укрнета, це треба розуміти, що це абсолютно накручений трафік. Угу. Дякую. У нас Укрнет займає там 5% приблизно. Є питання ще? Оптимістично. Ну, в майбутнє моє особисте, чи канала, чи країни. Я про
канал, візьму. Ну, звичайно, знаєте, я вже казала Вадиму, але можу повторити на голос. Справа в тому, що я персонально вірю Вадиму як в предсказателя, тому що колись дуже давно була програма, де Вадим як головний редактор коментарів приймав участь в ток-шоу. І коли ток-шоу закінчувалось, а це було дуже давно, всіх запитали, чи посадять Тимошенко. І всі казали ні, тому що це було, ще про це ніхто не думав. Вадим був останній, і він сказав, вона буде сидіти. За мене посадили Тимошенко, так? Але тому я питаю, що ви думаєте про майбутнє? Ні, насправді, в принципі, я як предсказатель зараз перед вами виступлю. Насправді, в принципі, я чув те, що говорив Гайдай про можливість війни чи не війни, насправді це головне питання. Я вважаю, що, в принципі, він, очевидно, все ж таки трошки неправий, тому що ми повинні виходити з психології Путіна. Багато хто говорить про те, що Путін хоче відновити Радянський Союз. Це брехня. Він не хоче відновлювати Радянський Союз. Він хоче перемогти Америку. Це трошки інша задача в нього. Він хотів відродити Союз там років 5 тому. Зараз у нього інші задачі стоять. В зв'язку з цим, у нього, я для себе це визначив, у нього комплекс карибської кризи. Він вважає, що, і це дуже чітко було видно по цій промові, яку він говорив під час приєднання Криму, він вважає, що якщо Хрущов свого часу під час Карибської кризи не перелякався б, історія пішла б зовсім інакше, і Америки як сильної держави не було б, а була б, в принципі, зовсім інша конфігурація в світі. Він, з моєї точки зору, хоче змінити світову конфігурацію, і це його головна мета, а не відновлення Радянського Союзу. Тому відповісти на питання, чи піде він далі з агресією на Україну, можна тільки в одному випадку. Якщо ми зрозуміємо, чи це входить в його плани по, скажімо так, дестабілізації ситуації в Америці. Станом на сьогодні, я, чесно кажучи, я не бачу логічних причин, щоб він почав, в принципі, військові дії. Хоча, знову ж таки, ми маємо проблему із уже навіть не психологією, а психіатрією, тому тут завжди поправку на це треба давати. Дякую дуже. Вадим Денисенко. Спасибо. Дякую.